У спекотну пору так хочеться перебратися якнайближче до водойми, поплавати, позасмагати. А чи знаємо ми, як поводитись на пляжі, аби не зіпсувати собі і комусь відпочинок? Перед поїздкою на пляж подбайте про свій зовнішній вигляд. Підберіть гармонійно-комфортний одяг, головний убір, сонцезахисні окуляри та взуття. І не забудьте сонцезахисний крем. Більшість знає, що сонячні ванни корисні тільки у ранкові та пообідні години. У сезон пляж переповнений лежаками, рушниками, людьми. Ви ж не будете переступати через них, бо не хочете показати себе невихованими. Переодягатись в купальник чи знімати мокрий слід у спеціальній кабінці. Хочеться перекусити? Зайдіть у пляжний бар чи кафе. Тільки не в бікіні, одягніться повністю. Виняток, якщо заклад розташований на піску, тоді накиньте парео чи сорочку, так буде естетичніше. Якщо взяли перекус, то кісточки від фруктів, обгортки з морозива, скляночки для кави складайте в пакетик. Потім обов'язково викиньте у смітник. Ви прийшли на пляж веселою компанією. Намагайтеся дуже голосно не розмовляти. А в рухливі ігри побавтеся на спеціально облаштованому майданчику чи на відстані, щоб нікого не зачепити. Хтось любить тишу, хтось любить слухати плюскіт води. А ви любите музику? Не шуміть на весь пляж, краще візьміть навушники і насолоджуйтесь. Не годиться розглядати інших відпочивальників, а ще гірше – коментувати їх вигляд. Курити можна тільки у спеціально відведених і обладнаних місцях. Розпивання алкоголю на пляжі вважається непристойним. Якщо ж ви зібралися за кордон, де діють свої правила пляжного етикету, наперед поцікавтеся ними, аби не осоромитися. Я бажаю вам гарного відпочинку. І пам'ятайте, етикет має значення.